Крутий сучасний дизайн. Привід на задні колеса, легкосплавні диски, LED-фари, а також крута інформаційна панель приладів. І все це не якийсь новий автомобіль, а нова портативна зарядна станція від торгової марки Zendura Super Base. Шановна спільнота, у мене для вас є чудова новина. Відтепер в кожному відео ми будемо розігрувати будь-який подарунок із цієї коробки. А це може бути пауербенк на 10 тисяч міліампер, це може бути ліхтарик, це може бути мультитул. Так, що тут у мене? Ага! Також може бути промокод на персональну знижку до 20% та багато інших різних подарунків. Для того, щоб прийняти участь в цьому розіграші, вам потрібно буде написати будь-який коментар по темі. Переможці будуть визначатися за допомогою рандом-сервісу наступних відео. Отже, що таке взагалі Zendura і звідки він взявся? Це молода команда із хлопців та дівчат, родом із Каліфорнії, які всі свої проекти розміщають на Kickstarter. Там у них близько 12 проєктів, але найуспішнішим виявився саме Super Base. Ви тільки вдумайтеся, за 51 день цей проєкт зібрав близько 5,4 мільйона доларів США. Це взагалі суперкрутезний результат. До речі, ця модель Super Base V4600, яка в нас представлена, вона не єдина в лінійці портативних зарядних станцій Zendura. Існують також слабші моделі, а саме SBM600, SBM1000, також Super Base Pro 1500 і 2000, ну і Super Base V6400. До речі, Super Base V6400 зовні абсолютно нічим не відрізняється від цієї моделі, яка у нас на огляді 4600 зовні, але всередині там зовсім інша акумуляторна батарея і більша ємність. Ну і так, просто для інформації, Super Base V були створені для того, щоб замінити собою дорогі Powerwall від Tesla. Чи вийшло в них це, чи ні, давайте розбиратись. Як я вже вам говорив раніше, Super Base V складається із двох моделей. 4600, яка зараз тут представлена, і 6400. Номінальна потужність в обох станцій складає 3,8 кВт, максимальна короткочасна 7,6 кВт. А от відмінність полягає в ємності самої акумуляторної батареї і його типі. Тут звичайний залізофосфатний акумулятор ємністю на 4,6 кВт, а у 6400 акумулятор, який виготовлений із напівтвердотільних матеріалів. І ємність такого акумуляторної батареї складає 6,4 кВт. Що це взагалі дає, оці напівтвердотільні акумуляторні елементи? По-перше, вони не такі вогнезаймисті при пошкодженні, як звичайні літіоні або залізофосфатні. А по-друге, вони при тій самій вазі, при тому самому об'ємі, можуть зберігати на 42% більше енергії, ніж це роблять літіоні або літі-залізофосфатні акумуляторні батареї. Ну, ось до прикладу. Ця станція має вагу 55 кг і ємність акумуляторної батареї 4600 Вт-годин. А станція 6400 має вагу 59 кг. Але при цьому значно більшу ємність. До речі, на рахунок ємності акумуляторних батарей. Пам'ятаєте, я колись вам говорив, що Delta Pro від EcoFlow має найбільшу ємність акумуляторних батарей серед портативних зарядних станцій? Ви можете зайти до нас на сайт, перейти в розділ «Портативні зарядні станції» з допомогою зручного фільтра, відфільтрувати по ємності акумуляторних батарей і пересвідчитись в тому, що більш ємних, більш потужних станцій, ніж Delta Pro і акумулятори, ну, крім PowerKit, ну, просто не існує. Так от, можете забутися. Тому що з Zendura можна збільшити ємність до 64 кВт-годин, якщо ми говоримо про станцію 6400, і до 46 кВт, якщо ми говоримо про станцію 4600. Збільшення ємності відбувається за допомогою додаткових акумуляторних батарей, які сюди ви можете додати аж цілих 4 штуки. І тоді із станції в 4600 Вт ви отримаєте 23 кВт. Але це ще не все. Ви можете придбати окремо Zendura Home панель, придбати ще таку станцію і ще 4 акумуляторних батареї, і тоді ви отримаєте цілих 46 кВт-годин енергії.
Це супер крутий результат. До речі, на рахунок додаткових акумуляторних батарей. Вони існують двох типів: Super Base B 4600 і Super Base B 6400. Відповідно, один тип підходить до цієї зарядної станції, інший до іншої. Одну таку батарею ви можете встановити зверху самої портативної зарядної станції. Якщо ви хочете під'єднати повністю весь комплект, який складається з 4 штук, то краще їх встановлювати збоку, десь поруч біля самої зарядної станції, і з'єднувати за допомогою спеціального кабеля, який йде в комплекті. Ну і так вам для інформації, вага додаткової акумуляторної батареї менша всього-навсього на 7-8 кілограм від ваги самої портативної зарядної станції. Друзі, на початку перегляду даного відео хочу вам повідомити або нагадати, що на нашому YouTube-каналі Сторгом ми розігруємо ось таку портативну зарядну станцію від торгової марки Genergy. Кого це зацікавило і хто хоче прийняти участь в даному розіграші, вся потрібна інформація буде знаходитись по посиланню в закріпленому коментарі під цим відео. Хай всім щастить і приємного перегляду. Тепер давайте повернемося до хімічної складової цих акумуляторних батарей. Як я вже вам говорив раніше, в станції 4600 використовується літій-залізофосфатна акумуляторна батарея із життєвим циклом 6000 разів і зменшенням об'єму на 40%. Тобто після 6000 циклів у вас залишиться 60% ємності від номіналу. Використовувати таку акумуляторну батарею можна в температурному діапазоні від 0 до 45 градусів. І після 8 років хімічний склад в цих акумуляторах почне розпадатися, якби акумуляторна батарея вийде з ладу. А от у зарядної станції 6400 з її напівтвердотільними акумуляторними батареями ситуація дещо інша. Життєвий цикл, якщо ми говоримо про заряд-розряд, складає 3000 циклів, тобто це наполовину менше, ніж у літій-залізофосфатів. Проте, таку акумуляторну батарею можна використовувати в діапазоні від мінус 20 до плюс 45 градусів, а це дуже круто. І життєвий цикл, якщо ми говоримо про роки, складає більше, ніж 10 років. Тобто хімічний склад цих акумуляторних елементів може пропрацювати більше, ніж 10 років. Ще один цікавий момент, який стосується до додаткових акумуляторних батарей. Як я вам вже говорив раніше, якщо ви додаєте одну додаткову батарею, то ви її можете встановити прямо на саму портативну зарядну станцію. Витягуються ось такі гумові заглушки, тут є спеціальні місця, і сюди акумуляторна батарея вставляється. Під'єднуєте ви цю акумуляторну батарею за допомогою ось такого кабеля. Але якщо ви хочете використати 4 акумуляторних батареї, між собою вони не з'єднуються кабелем, а самі акумуляторні батареї є такий роз'єм знизу, а зверху є отвір під цей роз'єм. І коли ви встановлюєте їх одна на одну, вони з'єднуються цими роз'ємами, а потім вже верхня акумуляторна батарея за допомогою цього ж кабеля під'єднується до самої зарядної станції. Пам'ятаєте, я вам говорив раніше, що дані станції Zendur були розроблені спеціально як повноцінна і дешевша заміна дорогим станціям від Tesla Powerwall. Так от, ці станції можуть не тільки заживити повністю ваш весь будинок, а ще й повноцінно без проблем заряджати електромобілі. Так, наприклад, Tesla Model 3 на одному заряді станції 6400 може проїхати 27 кілометрів. Якщо ви зберете комплект із двох станцій і вас потужність загально буде 64 кВт, то на даному заряді Tesla Model 3 може проїхати цілих 272 км. Крутий результат. До речі, на рахунок зарядки самої станції і акумуляторних батарей. Станція може заряджатися в три способи, і в два способи вона може робити це одночасно. Перший звичайний спосіб – це підключення через кабель, до якого ми вже всі звикли, і до розетки 220 вольт. В такому випадку максимум станція буде споживати 2,9 кВт. Додатково ви можете під'єднатися через порт XT90 сонячні панелі максимальною потужністю в 3000 Вт. Панелі можуть бути різного виробника, головне, щоб вони видавали від 12 до 150 вольт, ну і максимум була потужність в 3 кВт. Таким чином ви можете отримати зарядку в майже 6 кВт, тобто 5,9 кВт. Але є ще такий порт ZenTV2, який знаходиться позаду самої станції. Через цей порт ви можете заряджати станцію на станціях підзарядки електромобілей, але там потрібен буде додатковий EV-перехідник. Тоді споживаєте
споживання цієї станції буде максимум 3,6 кВт. Але там нюанс. Якщо станція, підзарядна станція видає 120 вольт, то там зарядка буде 1,8 кВт. Якщо 240 вольт, тоді 3,6 кВт. І таким чином ви можете комбінувати. Заряджати станцію від сонячних панелей, отримуючи 3 кВт, ну це при ідеальних умовах, і заряджати її від мережі 220 вольт. Або, наприклад, ті ж самі сонячні панелі і заряджаєте станцію від роз'єма Zen T2. До речі, цей роз'єм підходить не лише для того, щоб заряджати її на станціях підзарядки електромобілей, а також для підзарядки, якщо у вас є Zendure Home панель. Там також є цей роз'єм Zen T2. І потім за допомогою кабеля ви дану станцію підзаряджаєте. Таким чином ви також будете отримувати 3,6 кВт. Також станцію можна зарядити ще і за допомогою цих додаткових батарей Satellite Battery. І виходить так, що вони віддають не напряму свою енергію з батарей, а спочатку вони заряджають акумулятор самої станції, а потім уже електроенергія з акумуляторів станції видається через інвертор. Як заявляє виробник, таким комбінованим способом зарядки станцію від 0 до 100 можете зарядити в середньому десь за 2,5 години. Якщо ж ви будете заряджати її просто від розетки 220 вольт, то зарядите від 0 до 100 таку станцію в середньому десь за 3,5-4 години. Superbase V 4600 має немаленьку вагу в 55 кг. І звісно, що з усиллям однієї людини переставити її з місця на місце було б дуже складно. Тому тут є колеса. Передні два колеса, вони звичайні зі стопорами, поворотні зі стопорами, а задні прогумовані і мають електропривід. На якихось рівних поверхнях станцію ви можете з легкістю переміщати за допомогою ось цієї ручки. Ви натискаєте, ручка витягується, ви за неї тягнете як валізу, і вона їде за вами, куди вам потрібно. Або ж ви можете встановити на свій телефон додаток Zendure, перейти в розділ керування, і там за допомогою джойстику керувати даною станцією. Вона буде повертати вліво, вправо, вперед, назад. Там можна міняти навіть швидкість руху, мінімальна, середня, максимальна. Тобто керувати ніби якимось автомобілем на радіокеруванні. Ну, ця от додаткова функція, якби керування, я не знаю, для чого вона призначена. Це, скоріш за всього, що ніби якесь баловство, можна погратися нею. А от те, що є привід на задні колеса, і це дуже сильно допомагає при транспортуванні даної станції, це круто. До речі, на рахунок самого додатку. Додаток, в принципі, сам по собі дуже зручний, але для того, щоб почати з ним роботу, ну він трошки проблематичний, тому що тут потрібно ввести і свій імейл, і там і логін, і паролі, і де ви знаходитесь, країна перебування, і там дуже-дуже багато різних даних, але все ж таки, коли ви вже зареєструєтесь, то, в принципі, додаток використання дуже простий. І плюс йому, що тут є українська мова. В цьому додатку ви можете підключити 4 станції. Це Superbase Pro 2000, Superbase Pro 1500, Superbase 6400, ну і 4600, така як зараз у нас по наявності. Також ви можете керувати і додатковими акумуляторними батареями. Зараз я підключився до нашої станції 4600, ну і ми з вами бачимо, що тут інформацію, скільки вона пропрацює на даний момент, да, ємність акумулятора, тобто наскільки він зараз заряджений. Далі ми бачимо зображення самої станції, і от дуже круто тут зроблена візуалізація. От якщо я, наприклад, зараз натисну на кнопочку AC, зверніть увагу, відкрилися дверцятка і показано те, що вімкнулися розетки на 220 вольт, і ви вже з них можете брати електроенергію. Якщо я натисну кнопочку DC, знову ж таки показується, що бокова кришечка відкривається, і на тих роз'ємах, які там знаходяться, з'явилася електроенергія. Якщо я, наприклад, натисну на лампочку, то у нас відкривається підменю, в якому ми вже можемо вибрати світло. Ми можемо виставити паттерн дихання, наприклад, ми можемо вставити похідний режим, режим вечірки, режим нічного освітлення. Тобто багато різних режимів ви можете виставити під себе. Плюс до того ви можете перейти в колір і тут виставити той колір, який вам потрібен. До того ж, тут і регулюється яскравість. Ви можете поставити його більше, поставити його менше. Це дуже прикольно, коли у вас вона стоїть в приміщенні, десь там вимкнене світло, ви собі вимкнули на станції якісь легенькі освітлення, ну і задаєте собі якусь
атмосферу. Також ви можете вимкнути це світло повністю, щоб воно вам не заважало, якщо воно вам заважає. Так, переходимо з замовчуванням. Далі, що ми бачимо? Ось якраз той режим керування, це на ньому намальоване кермо. Тут у нас відразу вискакує сповіщення про те, що ви маєте від'єднати всі кабелі. До речі, якщо станція стоїть на зарядці, ви не зможете керувати станцією за допомогою застосунку і приводу задніх коліс. Вона не буде працювати. Якщо ви її від'єднаєте, тоді якби все запрацює. Ви прочитали все, від'єднали всі кабелі, які там до неї були підключені. Там, наприклад, під'єднані до розетки 220 вольт були кабелі, або там під'єднані до USB-C, або до виходів 12 вольт. Ви все це від'єднали, ставите галочку, що погоджуєтесь, натискаєте «Почати» і вже тут керуєте самою станцією. Бачите, тут на зображенні у нас показано, де перед станції, де зад станції. Ну і відповідно джойстиком тут уже ви керуєте вперед, назад, там вліво, вправо, як вам потрібно. Також переходите в режим налаштування і ви можете виставити собі швидкість. Повільний, нормально, швидко. От, але я пробував у швидкому режимі, вона, звісно, що не дуже швидко їде, але краще в повільному режимі це все діло використовувати. Ну і тут ви можете також ознайомитись з інструкцією по експлуатації, як керувати. Також, відповідно, встановити подвійний спалах, коли станція рухається вперед або назад, там вона буде подавати світлові сигнали. Нижче у нас є розділ «З'єднувальні компоненти». Якби у нас був підключений кабель до акумуляторної батареї додаткової, то тут би ми бачили по ньому інформацію. Зараз якби додаткова батарея відключена. Ну і в самому низу у нас буде тут показаний графік використання зарядної станції, скільки, в який день, о котрій годині, яке було навантаження, скільки вона спожила за той чи інший період часу. Тобто, ну, досить круто, є дуже велика кількість різної інформації. Далі, якщо ми перейдемо в розділ управління, то ми з вами побачимо, що тут ви можете замінити назву самої станції, ви можете побачити її серійний номер, також можете побачити от всі індикатори, які там знаходяться, інформацію про пристрій. Спільне використання пристрою, тобто ви можете надати доступ до станції якомусь члену сім'ї, і з двох телефонів ви можете нею керувати. Мережеві налаштування, ну тут під'єднання вже до системи Wi-Fi, для того, щоб можна було дистанційно її керувати. Далі ми можемо зайти в розділ встановлення ліміти зарядки. Тут ми з вами бачимо саму станцію. Ми можемо виставити максимальний ліміт зарядки 70% або 100%. Єдине, що в мене питання, чому нема мінімального ліміту розрядки, так як ми бачили в станціях EcoFlow. Було б круто, щоб, наприклад, там виставили мінімум 30% і нижче вона там не розряджалася. Ну тут чомусь такого немає. Далі ми можемо з застосунку керувати режимом зарядки. Можемо виставити мінімальний режим 400 Вт, можемо виставити там, наприклад, максимальний, щоб був 3600. Але тут потрібно враховувати те, що ззаду самої станції є фізичний перемикач. Якщо перемикач фізично буде вімкнений на повільне заряджання, то на застосунку ви нічого якби не зміните. Якщо перемикач стоїть в максимальному режимі зарядки, ну тоді так, за допомогою застосунку ви можете змінити ці налаштування. Режим виходу змінного струму щось у мене не працює. Не знаю, можливо, з майбутнім оновленням вони виправлять це, але ну, в мене на даний момент не працює. Час екранного режиму в очікуванні ви можете виставити по хвилинам, або щоб він зовсім не гас. Час автоматичного відключення взагалі в самої станції, якщо вона стоїть в простої і нічого з нею не відбувається, вона не заряджається і до неї нічого не підключено, ви можете виставити, щоб вона вимкнулася там через годину, через 30 хвилин, ну і так далі. Режим тихої зарядки ви можете вимкнути на застосунку, але попереджу вас, що він працює лише в тому випадку, коли зарядна станція заряджається в повільному режимі. В максимальному режимі воно не буде працювати. Блокування від дітей, щоб вони там не змогли нічого з цією станцією зробити, навіть натискаючи будь-які кнопочки. Далі зумер, пищалка, звичайно, одиниці вимірювання. Так, зворотній вихід, оце цікаво. Значить, цей вихід Zen T2, який я вам говорив, він здатен не тільки споживати електроенергію,
Тобто заряджати саму станцію, а, наприклад, і видавати із неї 120 вольт. Якщо, наприклад, у вас всі розетки тут зайняті, то ви можете використати цей вихід Zen T2 і за допомогою, знову ж таки, Zendure Home Panel отримати ще й через цей вихід електроенергії. Єдине, що звідти ви можете отримати лише 120 вольт. Ну, от, в принципі, все по самому застосунку. Тепер давайте подивимося, що взагалі знаходиться на передній панелі самої станції. Зверху у нас знаходиться величезний інформаційний дисплей, на якому ви можете отримати повністю всю необхідну вам інформацію, яка стосується даної станції. Тобто, звичні для нас це вже вати, зарядки, розрядки. Також ми бачимо у відсотках, скільки залишилося заряду акумуляторної батареї, скільки вона пропрацює в такому режимі при певному навантаженні, та скільки там залишилося до кінця розряду. Зліва в верхньому куті ми з вами бачимо дві піктограмки. Одна – це лампочка, яка відповідає за освітлення. Тобто ми зараз бачимо, що освітлення вимкнене. Якщо натисну кнопочку LED, воно вимкнеться. Також тут є піктограмка колеса заднього. Це означає те, що зараз вимкнений привід на задні колеса. Якщо я легенько штовхну станцію, то далі вона поїде сама автоматично. Справа в верхньому кутку у нас дві піктограмки – це Bluetooth і Wi-Fi. Тобто станція зараз під'єднана до мого телефону. Ну і також тут є ще дуже багато різних піктограм, які зараз не зображені. Це і температура перегріву акумуляторної батареї, це і оверлоуд, і багато різних інших піктограмок, які зараз приховані і вони не працюють на даний момент. Нижче у нас є фізичні кнопки, кнопка включення-виключення самої станції, кнопочка фізична вмикання ось цих роз'ємів AC, тобто виходів на 220 вольт. Далі ми бачимо кнопочку IOT, яка вмикає і вимикає доступ до з'єднання з телефоном. До речі, от зараз я натиснув кнопочку AC, і у нас з'явилася піктограмка вентилятора. Те, що це означає те, що кулери зараз вимкнулися, якби охолоджують саму акумуляторну батарею. Між цими двома кнопками ми бачимо ось такий замочок і якби зображення малюка. Це означає те, що якщо ви затиснете одночасно ці дві кнопки, то станція війде в режим захисту від дітей, і що б ми тут не натискали з вами, воно не буде працювати. Ну, кнопочка LED, зрозуміло, так? Потім внизу є два виходи у нас звичайних USB на 5 вольт і 2,4 ампера зліва і справа, а посередині у нас швидкі виходи Type-C. Два виходи по 100 Вт і два виходи по 20 Вт. Нижче у нас знаходяться дві кришечки, під якими знаходяться самі роз'єми. Ну, як на мене, вони не дуже зручні, але як є. Ось так вони відкриваються, і тут у нас є доступ до 4 розеток на 220 вольт. Тут навіть вказано, що максимум, що ви можете отримати з цих розеток, це 3800 Вт. Але це не з кожної, а відповідно сумарно максимум, що ви можете отримати 3800. З лівої сторони у нас також під кришечкою ховаються виходи, але не на 220 вольт, а на 115 вольт і 15 ампер. Дана станція завжди поставляється або, наприклад, з чотирма розетками на 220 вольт, а з іншої сторони 115 або 120 вольт, або навпаки, для американського ринку тут 120 вольт, 4 розетки, а тут вихід буде на 220. Проте одна розетка буде на 220, а інша розетка буде специфічна американська розетка з виходом на 240 вольт, проте він буде призначений для зарядки вашого електроавтомобіля, для швидкого заряду вашого електромобіля. А під цією кришечкою у нас знаходиться блок DC. Це вихід Андерсон на 12 вольт 30 ампер, звичайний роз'єм під автомобільний прикурювач, два виходи DC5521 і ось така чорна кнопочка, яка і вмикає цей блок DC. Але якщо ви натиснете цю кнопку і будете утримувати 3 секунди, ви будете вмикати і вимикати привід на задні колеса. Тобто я вам говорив раніше, що привід можна вімкнути без застосунку, навіть просто натискаєте і утримуєте 3 секунди, прозвучить звуковий сигнал, в моєму випадку він не прозвучить, тому що його вимкнув на самому застосунку, але
піктограмка на самому дисплеї зникне і, ну, і привід або виключиться, або вимкнеться. Пам'ятаєте, коли ми з вами оглядали зарядні станції від EcoFlow, я вам говорив, що мені дуже подобається їх режим X-Boost, який дозволяє під'єднати до станції більш потужніший електроприлад, ніж вона може видати в номіналі. Так от, і в цих станцій Zendure також є подібний режим, тільки він називається не X-Boost, а AMP-Up, який дозволяє під'єднати до станції якийсь електроприлад потужністю на 5 кВт, хоча вона в номіналі видає 3,8. Але це не може бути там холодильник якийсь потужний або насосна станція. Це має бути електроприлад такий, як типу чайник або якийсь обігрівач, якому без різниці, скільки на ньому скільки на нього подається вольт. Головне, щоб там була якась певна потужність. Тому вона буде продовжувати видавати 3,8 кВт, але при цьому вольтаж зменшиться, там 200 вольт буде, або навіть там 180 і так далі. Але обігрівач буде працювати без проблем. А ще у станції є повноцінний режим ДБЖ. І якщо ви просто ставите її на зарядку, то нічого такого не відбувається. Але як тільки ви вімкнете кнопочку AC тут фізично на самій станції або на телефоні на застосунку, на дисплеї з'являється піктограмка UPC, і тоді станція переходить в режим ДБЖ. Якщо, наприклад, станція ще заряджається, тобто ваша акумуляторна батарея не повністю заряджена, і станція працює в режимі UPC, тобто під'єднані до цих розеток якісь електроприлади, то потужність цих електроприладів має не перевищувати більше, ніж 3 кВт. Але якщо ви, наприклад, станцію зарядили повністю, тобто акумуляторна батарея вже у вас заряджена і станція не споживає нічого, але вона під'єднана до мережі 220 вольт і вона працює в режимі UPC, то сюди ви можете під'єднати вже електроприлади потужністю і на 3,8 кВт. До речі, перемикання з мережі на батарею відбувається дуже швидко, там на протязі 13 мілісекунд, і будь-який комп'ютер навіть цього не помітить. Станцію я трошки протестував, використовую її в декількох режимах з різним навантаженням. І виявив один дуже цікавий момент. Якщо ви, наприклад, працюєте станцією в режимі ДБЖ і даєте їй навантаження на розетки десь в районі там 3 кВт, а станція при цьому заряджалася, то рівень заряду падає, тобто потужність при зарядці падає. Це я спостерігав на самому застосунку. Але в чому цікавий момент? Якщо, наприклад, без навантаження станція споживала там 1,9, там 2,5 кВт, то коли ви під'єднуєте до неї до розеток навантаження, станція продовжує заряджатися і споживати. На застосунку видно, що вона споживає, але це споживання падає до 400-300 Вт. Проте вона показує, що вона продовжує видавати своїх 3 кВт на застосунку. І я перевіряв ваттметром, так, вона і продовжує видавати своїх 3 кВт. І тут цікавинка така, що станція не бере потужність з акумуляторної батареї. Вона бере цю потужність в 3 кВт через розетку 220 вольт, але при цьому для себе ще залишає для підзарядки цих 300 або 400 Вт. От таке. Свою номінальну потужність 3,8 кВт станція витримує без ніяких проблем. Максимальні пікові якісь короткочасні значення також витримує. При довготривалому перенавантаженні станція входить в режим захисту overload. При повільному режимі зарядки станція веде себе доволі таки тихо, в районі там 52 дБ. Враховуючи те, що в приміщенні, якому я тут знаходжуся, коли все вимкнено, десь приблизно 48 дБ. Якщо ж ви ставите зарядку на максимальний режим, коли вона буде споживати 2,9 кВт, то шумність перевалює десь за 72 дБ. Те ж саме можна сказати, коли ви даєте їй навантаження. Якщо станція не заряджається, наприклад, розетки вимкнені, то вона кулери не вмикає і веде себе тихо. Як тільки ви натиснули кнопочку AC, вмикається відразу кулер, і шумність зростає десь до 52-53 дБ. Коли ви даєте їй навантаження до 1 кВт, то цей рівень шуму не зростає. Але якщо навантаження перевалює за 1 кВт, то тоді як вмикаються кулери на максимум, і шумність десь зростає до 74-75 дБ. Отже, які в мене залишилися враження після двохденного користування даною станцією? Особливих якихось недоліків я в даній станції не помітив, проте є два моменти, які мене трошки роздратовують. Це ось ці кришки, тому що
вони в деякий момент можуть відкритися самостійно або не закритися, а в деяких моментах їх дуже важко відкрити. І інший момент – це ось цей боковий пластик, який виконаний в сірому кольорі. І я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, з технологією відливу чи щось таке. Ну, здається, ніби цей пластик не однорідний і він такий ніби потріскався. Насправді цей пластик цілісний, він міцний, але от є просто такі моменти, полоси якісь чорні на цьому пластику. Ну, це, мабуть, якось пов'язано з технологією відливу. Але так, в принципі, ну, візуально, скажімо так, трошки погіршує картинку. Але в цілому, ну, станція досить прикольна. Хочу вам також нагадати, що в нашому інтернет-магазині Storhome ви можете знайти не лише цю портативну зарядну станцію з Endure, а багато різних інших виробників, таких як EcoFlow, Blue Yeti, Jackery, Genergy і багато чого іншого. Вам досить просто зайти до нас на сайт, перейти в розділ генератори та електростанції, зайти в розділ портативні зарядні станції і за допомогою зручних фільтрів вибрати ту зарядну станцію, яка вам необхідна. На цьому в мене, в принципі, все. Якщо у вас залишились якісь запитання, задавайте їх обов'язково в коментарях, а там можете і просто написати якийсь дуже приємний коментар або якийсь критикуючий коментар, все одно буде дуже цікаво їх почитати. Також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, а також на наші інші соціальні мережі. Не забувайте допомагати нашим Збройним силам України і до зустрічі в нових відео.